Кропивничани попрощались з двома бійцями. Олексій Папуша був гранатометником. Пішов захищати Україну добровольцем 7 квітня цього року, розповів брат бійця Юрій. Росли разом, сиділи за одною партою. І це свої 59 років, можна сказати. Добровольцем ходив у військомат, добивався, щоб його взяли, бо каже, що жалко дітей цих. Ми вже то хоч трошки пожили, хай ростуть наші діти, внуки. Каже Олексій Папуша, родом з села Володимиро-Іллінка Кропивницького району. Служив в армії більше 40 років тому. До війни працював водієм КАМАЗу. Загинув 25 квітня поблизу Бахмуту від кульового поранення в голову, розповів син бійця Олексій. Його позивний був «Папа». До нього два сина кожен день дзвонили постійно «Папа, папа». Якраз 24-го він мені дзвонить, каже, синок, мене відправляє на спецзавдання. Може, буду поза зв'язком, не переживайся, буде хорошо. Як він наступного дня вже не вийшов на зв'язок, я вже почав переживати. 30-річний водій-сапер Віталій Дубіна з Кропивницького загинув 3 травня, розповів його дядько Олександр Буть. Діток нема, дружина є. Життів багато він спас, він міняв, розмінував територію. Йому радісно, каже, я нравиться, хочу служити, буду служити. Загинув Віталій Дубіна під час розмінування Чугуївського району Харківської області, сказав Суспільному начальник групи піротехнічних робіт Олег Філіпов. В ДСНС Віталій Іванович працював з 2012 року, в нашому підрозділі Віталій Іванович працював з 2013 року. Неодноразово залучався на розмінування. В Чернігівській області залучався 3 рази, залучався в Миколаївську область 1 раз і 3 рази, це останній 3-й раз був на території Харківської області. Каже, мав відзнаки командувача об'єднаних сил «Козацький хрест» і за звитягу та вірність. Розміновували в першу чергу це лінії електропередач, тобто, щоб подати на докуповані території світло, перевертали проти танку міну, виждали час. На жаль, серед противника є теж фахівці, тому ми з обережністю перевернули раз, виждали час, перевернули 2, виждали час, перевернули 3. Казалось би, як то кажуть, все. І після цього повинна оглянути. Так сталося, що Віталік йшов перший, і в цей час несанкціоновано спрацювала зовсім інші протитанкові міни. Зовсім інші протитанкові міни, які не повинні були спрацювати. Поховали бійців на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища. Олена Жукалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.